vi elsker far, fordi han er sød og giver os lov til en masse ting og vil lege med os og sådan noget. Og han er bare den bedste i verden. Far er så sød, han er venlig, han er mega sød. Бо він мені сказки читають. Він з нами грається, ложиться Юлю спати. Я люблю, а він класний. Мій папа, він хороший, він розумний, він сильний. Я його люблю, він катає, він класно на батуті, плигає зі мною з Вікою. Я з ним люблю проводити час, ловити рибу, готувати, за мамою ухажувати, гулятися, вертольотиком управляти. Він милосердний, але він красивий. Він такий гарний. Ми з ним гуляємо, плигаємо на потоці, і з ним на велосипеді катаємося, і з ним мамі допомагає. Він з нами з Женя гуляє дуже сильно. Пока! Fordi han er min far. Я люблю тата. Тато спить. Тато каточки сідає. Мама. Мене борщик валить. Тато валить борщик. Тато пуса валить. Да, солоденький. Він добрий і він сильний, він купляє нам морозиво і що він нам купляє конфети, коли мама на роботі. Він любив маму, і він любив, що весілля в них було і дітки народилися. Це просто він дуже любить, коли ми прибираємо вдома. І все.